Дорогі дніпровчани, сьогодні приймає вітання наш улюблений Дніпровський район. Щиро, від усього серця, яке сповнене гордості за наше місто Київ і славетний Дніпровський район, вітаю вас із прийдешнім ювілеєм, з 50-річчям. Ми живемо в особливому районі, з неймовірною енергетикою та харизмою, самобутністю і душевною атмосферою, районі з неповторними дніпровськими краєвидами та вечірніми вогнями русанівських фонтанів, затишними зеленими парками, широкими проспектами миру, соборності та сучасним міжнародним виставковим центром, в районі щасливих людей і радісних подій, нових можливостей та великих перспектив. У житті нашого району є багато яскравих та успішних сторінок. Це результат спільної роботи освітян, медичних працівників, підприємців і будівельників, працівників житлово-комунального господарства, соціальної сфери і культури. Ми саджаємо дерева і квіти, створюємо арт-об'єкти, проводимо екологічні толоки, концерти, змагання, ярмарки і фестивалі. Разом ми розвиваємось, покращимо благоустрій, упроваджуємо новітні проекти, модернізуємо простір і реалізовуємо сучасні ініціативи, набуваємо європейського вигляду. Разом ми – велика сім'я, яка прагне створити зручні і комфортні умови для життя. Багато вже зроблено, але чимало належить зробити. Спільними зусиллями ми будемо нарощувати темпи і рухатися вперед. Сьогодні всім дніпровчанам кажу – дякую за підтримку та розуміння, за силу духу і єдність, за згуртованість і сміливість, за любов і щоденну працю. Бажаю кожній родині безмірного щастя, добробуту та любові. Нехай омитий хвилями Дніпра, зігрітий сонячним теплом, дніпровський рідний район стане ще кращим. Миру та злагоди вам, добра і процвітання Дніпровському. Зі святом вас, мої працьовиті й гостинні дніпровчани, з ювілеєм Дніпровським. Многих літ достатку і радості. Тут варто жити, радіти, любити, зростати і працювати.